Лукашфільм представляє. Село Лукаші Баришівського району Київської області. Це наше село, і ми, молодь, розкажемо про нього на весь світ. На перший погляд, що цікавого у розповіді про село? Але ми розкажемо про своє село так, якщо ніхто не розказує. Ще ніхто. Ми розкажемо про нашу церкву, наші кургани, нашу річку, про наше дозвілля, наше життя. А це наша школа, ми тут навчаємось. І ми вам розкажемо про наше село Лукаші! Дивіться на YouTube, на каналі Лукашфільм цієї осені. Ось так виглядає герб нашого села.